Це естафета-біатлон. Змагаються учні 21-ї і 23-ї шкіл. Шестикласниця Єва Овод у цій естафеті фінішувала першою. Це було дуже круто, це було нелегко, але водночас легко. Це треба м'яч забити ворота з лінії, а другий має взяти м'яч і побігти до іншої, передати його. Дуже класна естафета вийшла. А це естафета котигорошок. Учасники команд мають прокотити м'яч, не відриваючи від нього рук. Шестикласник Володимир Кошулинський навчається в 15-й школі. Каже, готувався до цих змагань від початку вересня. Команди гарні. Треба трошки прикласти зусиль. У естафеті конвеєр змагаються учні 2-ї школи і 1-ї гімназії. Швидшими були учні гімназії. Вони були трошки махлювали, а так то ми на рівні трохи. Головний суддя олімпійського уроку Любомир Бенцал каже, такі естафети у Тернополі проводять вперше. Розповів, за якими правилами змагаються школярі. В протилежному русі, тобто так, щоб кожна команда позмагалася одна з одною. Тобто, щоб не було дві команди йшли. Однак вони дві стартують і міняються місцями. Тобто одна йде на іншу локацію, друга переходить вперед. Одна команда зможе попрацювати з кожною, які є на даному етапі заявлені на змагання. Але це в нас не є такі змагання, це є в нас фестиваль, тому в нас не буде ні сліз, в нас будуть тільки посмішки, радість, і діти, я думаю, будуть цьому дуже зацікавлені. Любомир Бенцал розповів, олімпійський урок проводять для популяризації спорту, здорового способу життя і олімпійського руху. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.